До речі, ще нещодавно активно точилися дискусії, чи не скасувати 8 березня не як дату у календарі, а саме як радянське свято. Поки руки в депутатів до цього не дійшли, тож 8 березня – червоний день календаря, напередодні якого чоловіки буквально штурмують магазини. Чим жінок дивуватимуть цього року, окрім квітів, який середній чек подарунка, і як після пандемії в моду входять оригінальні сюрпризи, розкаже Валерія Черненко у нашій рубриці «Перевірено фактами тижня». Подарунки на 8 березня. Від банальних тюльпани, троянди до екстремальних. Ось просто зараз я намагаюся посадити Ту-154 в одеському аеропорту. Чим здивувати дівчину, дружину та коханку? Спа-шоколад – це взагалі наш бестселлер. Я перевірила на собі, від чого ми можемо бути у захваті. То що скажете? Схожа? А які подарунки? Ну просто гроші на вітер. Чоловіча програма «Мінімум» та «Максимум». Найспекотніший тиждень для чоловіків. У підземних переходах, на вулицях та квіткових крамницях виникають затори. Я не знаю, скільки вони коштують. В офісі працюють дівчинки так, щоб на столі стояв букет, красиво було. У представників сильної статі спливає останній шанс, аби придбати особливий подарунок для особливої. Щоб не просто там нати сковородку, іди там щось готуй, а щоб це приносило удовольствие, щоб радувала жінку. А чим же, власне, її порадувати, якщо не квітами? Рамкою для фото, посудом, оригінальною шкатулкою чи, може, скляною вазою для квітів? Вази від 500 там, до 1000 гривень можна вибрати, ну, на будь-який бюджет. Подарункові магазини просто рясніють усілякими пропозиціями. Та найпопулярніша, враховуючи пандемію, через яку більше часу українці проводять удома, це аромати для дому. Чоловіки підбирають їх дуже прискіпливо. Мені описують не просто дайте мені там щось, а от моя любима, допустим, ніжна, вона любить от таку там цвіточні більше запахи. Або, допустим, у мене дуже емоціональна жінка, їй підходять щось, якісь восточні ноти. Ще один тренд сезону – гравіювання. Іменні ініціали, прізвиська чи то особливі привітання викарбовують як на посуді, так і на прикрасах. Але жоден практичний подарунок не замінить яскравих вражень. Емоція краще, ніж будь-яка навіть необхідна річ. Наприклад, ти даріш айфон їй на 8 марта і даріш їй спа, тому що після такого шоку від подарунка треба відпочити хорошенько. Тож тут політ для фантазії просто безмежний. Подарувати нині можна будь-який сертифікат. І на похід у салон краси, екскурсію в зоопарк, або ж візит в ательє для пошиття одягу. Зараз тенденція дарити не готове ізделіє, якесь платье, либо же белье, а іменно впечатлення, поход на пошив цього індивідуального белья. А що? Так і з розміром чоловіки не потраплять у халепу, і з кольором не програють. Хоча жінки тепер стали дуже вивагливі і все частіше хочуть екстриму. Мама бабушкам дарили прыжки з парашутом. У нас были кейсы, да, когда немножечко волновались за здоровье, но бабушка сказала, нет, все будет хорошо, и прыгнула с парашюта. А вот, я вам честно сознаюсь, стрибати с парашютом боюся. Мені б щось поменш екстремальне, і я таке щастя знайшла. Ще один подарунок, який просто шокує жінок – політ на літаку. Причому не у кріслі пасажира, а, як бачите, за штурвалом. Ось просто зараз я намагаюся посадити Ту-154 в одеському аеропорту. Вперше в своєму житті. В принципі, не так вже і складно. Особливо, якщо знаєш, що це не реальний, а віртуальний політ. І дівчата, як розповів інструктор Володимир Антипов, від нього у захваті. Вау! І дві хвилини от німого, як це сказати, захоплення такого. Загалом, на відміну від чоловіків, професію пілота жінки чомусь вважають романтичною. Тож, якщо ваша дівчина або дружина мріє злітати у Бразилію, Мексику або на Мальдіви, ласкаво просимо на борт авіатренажера.
У нас реальна картинка. Ми зараз знаходимось у віртуальному аеропорту Бориспіль. Щоправда, після польоту запитань у жінок цілий вагон. Не стільки екстрім, да, скільки розібратися, а як ця штука працює, а чому так, а як пілоти керують, а що таке автопілот і як ним користуватися. Ну, що таке автопілот, я вже маю уявлення. Принаймні, випробувала його на електрокарі Тесла. А от літак – це зовсім інша справа. А втім, не лише екстрим зачаровує жінок. Інколи нам хочеться і чогось солоденького. От, наприклад, пряничків. І непростих. Він, напевно, підходить усім. І малим, і дорослим. Він м'який, він солодкий. Я вважаю, що це найкращий подарунок на 8 березня. На перший погляд, пряник як пряник. То чим же найкращий? На цьому прянику зараз у нас квіточки, але може бути інші квіточки. Можна зробити іменний пряник, можна написати з 8 березня Марія, наприклад. І це буде дуже індивідуальний пряник. Але мене найбільше привабив фотопряник, яким, думаю, можна здивувати кохану. То що скажете? Схожа? Не знаю, як вам, а мені подобається. Пряники, а також тістечка та цукерки модно викладати у красиві композиції – в яскравих коробочках чи корзинках. Або створювати цілі букети. Хоча для жінки жоден букет із солодощів ніколи не замінить букета зі справжніх живих квітів. Що не кажіть, але квіти для жінок завжди залишатимуться ще тим подаруночком. А особливо такі пахучі, як у цій оранжереї. Аби забезпечити квітами до 8 березня, теплиці та оранжереї починають активну підготовку ще після новорічних свят. А цього тижня тут взагалі був аншлаг. Усі квіти зрізали, пакували і відправляли в магазини. Попит зріс у 5 разів. Щорічно до 8 березня ми вирощуємо більше 2 мільйонів тюльпанів наших тут, в Україні. А ще в українських теплицях вирощують гвоздики, гортензії, лілії і навіть орхідеї. Тож, аби задовольнити жінок на 8 березня, їх до нас імпортують, переважно з Нідерландів. Почали з'являтися бажаючі купити гвоздики, піони і гортензії. Це елітні квіти, які зазвичай коштують більше, ніж троянди, але на них попит зріс через те, що всі хочуть щось таке незвичайне. Та й самі чоловіки стали вимогливими до подарунків своїм половинкам, стверджують флористи. В останнє час мене дуже дивили ще більше чоловіки. Чому? Тому що вони приходять, кожну розу не осматривають, спрашують, там свіженька роза, достаньте мені її, покажіть листву. Подойдет ли на мою жінку? Для того, що самі вибирають по цвіточку. Або ж беруть квіти у горщиках, які і дешевше, і довше не в'януть. Це дуже удобно, знаєте, так і красиво. Вот. А там внутрі просто вот, растіння в горшочці цвітуще. Це вот. Доволі-таки мило смотрится. Вот так можно разные здесь есть у нас варианты, стрептококтусы, каланхоя, вот в такой сумочке. И это вариант недорогой, это будет стоить там до 200 гривен. Якщо гаманець дозволяє, можна йти ще далі і купити коханій ось таку королеву орхідей – ванду. Вона в середньому до 3000, вот, от 2 до 3000, в зависимості від її висоти, возраста, від колби. Такий подарок отримати для жінки на 8 марта – це дорого стоїть, це куча емоцій. У тренді на 8 березня також екзотичні дерева – мандаринові, лимонні та ананасові. Або ось такі – за ціною вживаного автомобіля. Починає, ну, скажімо так, від нуля, закінчує по 70, по 100 тисяч. Ми привозимо такі дерев'я. Ну, зрозуміло, на кожен товар свій покупатель. Буквально вчора був заказ на 76 тисяч. Це була олівка. Головне, кажуть продавці, що жорстокий локдаун не запровадили. А то більшість чоловіків лише двічі на рік дарують квіти жінкам – на день народження і 8 березня. Словом, тепер їм не вдасться відмазатися. Мовляв, карантин і квіткові магазини зачинені. Тому що деякі чоловіки такі, а, не можна заходити, ну, ладно, тоді пойду куплю там конфети або там чого-небудь ще, там шампанського, все, цього достатньо. Ну, пусть буде без цвітів, ну, подумаєш, то есть, нет, нет, нет. Втім, що і кому дарувати, вирішувати лише вам. Але поспішіть, бо часу лишається небагато. Валерія Черненко, «Факти тижня».